ушатані амортизатори. Був стук по задній частині, задній ходовій. Замінили салінблоки повздовжніх важелів, але стук не зник. Вирішили знімати аморти. І от такий стан амортизаторів. Якщо правий відпрацьовує трошки, то лівий не відпрацьовує, але і правий теж відпрацьовує, але поганенько. Стан опорних підшипників теж бажає кращого. Так що заміна 2 амортизаторів, бо вони міняються в парі, і опорних підшипників.